Вибір, який змінив історію. В Україні День гідності та свободи. Послуга за послугою. Сенсаційні зізнання у справі щодо імпічменту Трампа. Робін Гуд з графства Дарем. Що за таємничий незнайомець роздає гроші британцям? Про все це просто зараз. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. День гідності та свободи сьогодні відзначають українці. Саме цього дня, 6 років тому, на головну площу столиці вийшли люди на знак протесту проти рішення Януковича зупинити курс на євроінтеграцію. Спершу акцію підтримали студенти, але після жорстокого розгону до молоді приєдналися мітингувальники з усієї України і вже вимагали імпічменту президента. Протести тривали до кінця лютого. Протистояння з силовиками загинула понад 100 протестувальників. Пізніше їх назвали Небесною сотнею. Музей Революції Гідності обов'язково з'явиться у Києві, заявив сьогодні Володимир Зеленський. Президент разом з дружиною вшанували полеглих, поставили свічки перед хрестом пам'яті героїв. Українці не на словах, що важливо, знають, як захищати свою гідність та виборювати свободу на барикадах. Проте, будемо відверті, для вшанування пам'яті кожного загиблого музею дійсно недостатньо. І, звичайно, нам потрібні реальні результати розслідування справ Майдану. Родини загиблих та все суспільство мають обов'язково отримати відповіді, а винні обов'язково отримати покарання. Чекають результатів розслідування і родини героїв Небесної Сотні. Зранку на одноіменну алею в середмісті прийшли рідні і друзі полеглих на Майдані з квітами і лампадками. Кажуть, не втрачають надії, що всіх винуватців покарають, але розуміють, що на це потрібен час. Дивлячись на європейську практику, ми розуміли і розуміємо, що ці справи розслідуються не за один день. Навіть справи, в яких є всі елементи того, щоб можна було людину притягнути до відповідальності, чомусь це питання затримувалось. Ну, маємо надію, що зараз воно таки все переломиться і справи дорозслідуються. Нас переконали, що це не буде 10 років, це буде набагато швидше. Уся історія Майдану у фото. В столиці відкрили виставковий простір М3 – Майдан, музей, меморіал. Спорудили його на місці, де в майбутньому з'явиться меморіальний комплекс героїв Небесної Сотні. Спеціальна карта, світлини і речі учасників тих подій красномовно повідають про всі етапи Революції Гідності. Магда Кривов'яз вже бачила експозицію. Тут ви можете побачити плакат, де є розміщені прізвища усіх героїв Небесної Сотні. Тут є 107. У цьому виставковому павільйоні просто небо, з фотокарток зібрана вся історія Революції Гідності. Кожен поверх розповідає про окремий період Майдану. Розповідаємо про про ті трагічні події, які мали місце. Ну, найбільш трагічні це в період з 18 по 20 лютого, коли власне загинула найбільша кількість мирних протестувань. Цю виставку організував Національний музей Революції Гідності. На сьогодні в його фонді понад 4000 експонатів, кожен зі своєю історією. Це особисті речі героїв Майдану, каски, щити і витвори мистецтва. Всі наші потуги, як музейної команди, якраз і спрямовані, аби Україна нарешті здобула сучасне приміщення не лише для зберігання колекції, а по суті для того, щоб ці предмети, ці речі, розповіли свої історії. Люди й досі, 6 років по тому, приносять артефакти. Це лялька, ви бачите, в національному одязі, яку нам подарував голова профспілки машинобудівників. Вона пережила пожежу. Більшість експонатів наразі зберігають на складах в інших музеях. Власної будівлі установа ще немає. Рік тому вдалося відкрити інформаційно-виставковий центр у будинку профспілок. Відтоді тут прийняли майже 100 тисяч відвідувачів. І хоча проект меморіалу героїв Небесної Сотні, де буде розташований музей, уже затвердили, але через слідчі дії щодо подій на Майдані земельна ділянка під будівництво комплексу нині під арештом. Минулого року Генпрокуратура визначала певні терміни, які там вкладалися у межах кількох місяців, що вона завершить слідчі експерименти. Але з розгортанням подій, особливо от ми бачимо політична ця нестабільність, зміна політичної влади,
Вона вносить теж якісь свої певні корективи в самій Генеральній прокуратурі, тобто з передачі справ до ДБР. І це теж ставить під загрозу ефективне і швидке розслідування. Виставковий центр сьогодні відкрили саме на тому місці, де й буде приміщення музею. Організатори кажуть, громадський простір тут буде, доки не зведуть будівлі. Революція Гідності показала, що українці готові відстоювати демократичні цінності, готові відстоювати свою гідність і своє право жити вільними на своїй землі. Макта Краєвяз, Павло Лисенко, Василь Мінавщиков. Новини, телеканал Інтер. Про гідність, свободу та їхню ціну говорили сьогодні по всій Україні. Люди повсюдно вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. Українці переконані, боротьба не скінчилася, і сьогодні маємо продовжувати відстоювати свої права. У Запоріжжі акція пам'яті пройшла на Майдані Героїв. Містяни, військові та школярі хвилиною мовчання вшанували всіх, хто боровся і віддав життя за Україну та її незалежність. Присутні декламували твори Шевченка та поклали квіти до стели героям Революції Гідності. Український народ став з колін. Це дуже важливо, і особливо, що перед стала молодь. Це наше майбутнє. Ми заявили на весь світ, що Україна є, вона живе, вона держава і сильна. Близько 200 жителів Кропивницького разом виконали гімн України та помолилися за загиблих під час Революції Гідності та на Сході. Червоні, білі та синьо-жовті квіти несуть небайдужі містяни до пам'ятного знака загиблого земляка, героя Небесної Сотні Віктора Чміленка. Фермера з Бобринецького району, учасника двох революцій, який загинув 20 лютого 2014 року в Києві від кулі снайпера. Життя хлопці поклали. Ну, 6 років для історії України – це невеликий відрізок часу. Але за цей час дуже багато змінилося в Україні, в мені змінилося, в молоді України. У Чернівцях відкрили пам'ятний знак героям Небесної Сотні. Невдовзі тут зведуть монумент. На 4-метровому пам'ятнику зобразять двох жителів Чернівців – Василя Аксенина та Олександра Щербанюка. Вони загинули на Майдані. Проект сам був затверджений ще, якщо не помиляюсь, через 2 роки після цих подій. І ось він вже просто лежав без діла, але, звичайно, краще пізно, ніж ніколи. А вже по обіді відбувся молебень на центральній площі, де у 2013-му був місцевий майдан. Прапор цей на початку цих подій, у 2013 році, в листопаді, був привезений прапор з Києва. І цими хлопчиками, які піднесли зараз прапор, був піднятий на Хвостокі, тут на центральній площі. Це дорога до нас реліквія. Артем Антоненко, новини, телеканал Інтер. Триває боротьба і в найгарячішій точці нашої країни. На сході 7 поранених. У штабі операції розповіли, як цинічно поводилися напередодні окупанти. Українська сторона двічі запитувала тишу, щоб надати допомогу пораненим. Противник відповідав згодою, але й далі гатив з мінометів та БМП. За добу бойовики 7 разів відкривали вогонь. Атакували біля Березового, Пищевика і поблизу Мар'їнки. Попередній список начиння, яке росіяни розграбували із захоплених у Керченській затоці кораблів, оприлюднив український мілітарний портал. Там йдеться, що російські силовики забрали все озброєння, боєприпаси і засоби зв'язку, розтрощили всі прибори на ходових рубках, познімали компаси, акумулятори, прожектори, вогнегасники, видерли вентиляційні витяжки, розбивали системи розпізнавання і машинні відділення. Також росіяни демонтували із захоплених суден плити для приготування їжі і навіть унітази. Нагадаю, українські катери зайшли в акваторію Очакова напередодні пізно ввечері. Арбітражний трибунал у Гаазі почав розгляд так званої морської справи України проти Росії. Йдеться про порушення імунітету 3 українських суден і 24 членів екіпажу. Київ через суд домагається визнання порушення права і компенсації. Сьогоднішнє слухання було процедурним. На ньому обговорювали часові рамки і дозвіл на публічний доступ до матеріалів. Засідання проходило у закритому режимі. Прокурори САП вручили повідомлення про підозру у зловживанні владою мерові Львова Андрієві Садовому. Про це у соцмережі повідомив сам міський голова. Йдеться про продаж іноземній компанії 23 гектарів землі у промисловій зоні міста у 2015 році. Тоді нідерландці за неї заплатили 52 мільйона гривень, хоч нормативно грошова оцінка становила 140 мільйонів.
Цією справою ще 2016 року зацікавилися в Генпрокуратурі. Тоді ж правоохоронці провели в ратуші обшуки. За умовами угоди, на цій території має бути індустріальний парк. Сам Андрій Садовий називає це вдалою для розвитку міста інвестицією. Було поле, де корови паслися. На цьому полі компанія має збудувати індустріальний парк. Починаючи з 15-го, 16-го і далі, блокування зі всіх сторін на рівні влади державної, генеральної прокуратури. Послуга за послугу. У США заяви свідків на конгресових слуханнях стали приводом для нового гучного скандалу. А ось допитати сина Байдена і таємничого автора скарги на Трампа не дали. Чого чекати далі? Дмитро Онопченко стежить за політичною драмою у Вашингтоні. Заяви свідків в українській справі напередодні обернулися двома сенсаційними зізнаннями. Заступник міністра оборони США Лора Купер повідомила, що з Києва ще 25 липня цікавилися, чому затримується військова допомога. А це руйнує всю стратегію захисту Трампа, прихильники якого запевняли, що про замороження фінансування Україна дуже довго взагалі не знала. І ще одне ключове питання. Чи була спроба отримати послугу за послугу? Тобто безпекову допомогу в обмін на розслідування проти Байдена. І ключовий свідок несподівано сказав «так». А чи була послуга за послугу? Як я вже свідчив раніше, якщо говорити про телефонну розмову і майбутню зустріч у Білому домі, моя відповідь – так. Все це змусило команду президента і його самого відчайдушно виправдовуватися. Причому виникає відчуття, що демократи і республіканці тут, у Вашингтоні, живуть у двох абсолютно різних паралельних реальностях. Там, де противники президента бачать прямі докази його провини і, власне, привід для імпічменту, у Білому домі побачили підтвердження його невинуватості. Прес-секретар адміністрації Стефані Грішем розповсюдила заяву, де запевняє, демократи продовжують гонитву за привидами і ніяких умов Трамп Україні не висував. Свідчення посла Сондланда, за її словами, ясно це підтверджують. Хоча всі, хто їх бачив у телетрансляції, почули інше. Але те ж саме говорить і особисто президент, коментуючи свідчення дипломата і пригадавши свою з ним розмову. Він подзвонив і запитує, що мені робити. А я сказав, я нічого не хочу. І повторив, геть нічого. Жодних послуг в обмін на послугу. Просто скажіть президенту України, нехай чинить правильно. І на цьому все скінчилося. Тож, чого я міг хотіти? Нічого. Тому все це приниження для Америки. Поміняти громадську думку могли б допити кардинально нових свідків. Розуміючи це, конгресмени-республіканці вкотре вимагають викликати для свідчень під присягою і сина Байдена Хантера, і таємничого автора скарги на Трампа, з якого, власне, все і почалося, з якого стартував імпічмент. Втім, демократам це не потрібно, і вони відмовили. Мають зараз більшість голосів, тож і проголосували, сказали ні. Одностайно, всі до єдиного. Тож, замість цього, сьогодні вранці викликали, як і планувалося, людину, яка відповідала за Україну в Радбезі США – Фіону Хіл. І вона теж свідок обвинувачення. Отже, варто очікувати нових сенсацій і нових виправдань. З Вашингтона – Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо представив новий уряд країни. Наприкінці жовтня його партія перемогла на парламентських виборах. Серед політиків і міністр українського походження Христя Фріланд. Вона очолювала МЗС Канади, а тепер стала заступником прем'єра, а також відповідальною за міжурядові справи. За словами Трюдо, серед пріоритетів нової влади – розв'язання внутрішніх проблем країни, зміцнення економіки, а також активна боротьба з кліматичними змінами. Втручання Росії в організацію каталонського референдуму вивчає Національний суд Іспанії. Про це пише місцева преса з посиланням на власні джерела. Розслідування веде Генеральна інформаційна комісія Національної поліції, що спеціалізується на боротьбі з тероризмом. У фокусі – діяльність елітного військового підрозділу ГРУ Росії, який також підозрюють у причетності до інших подій, що дестабілізують Європу. Спроби перевороту в Чорногорії, отруєння Скрипалі у Британії і таке інше. Британський принц Ендрю відмовився від усіх королівських обов'язків. Оце рішення відхвалив під тиском громадськості після провального інтерв'ю на телебаченні. У ньому принц виправдовував свою дружбу із засудженим за сексуальні злочини Джефрі Епштейном. Як пояснив свій відхід від справ син королеви і що це означає для країни, розповість Світлана Чернецька з Лондона.
Рішення про відмову від королівських обов'язків принц ухвалив після розмови з королевою і за 4 дні після скандального інтерв'ю. У ньому він так і не зміг пояснити свою дружбу з мільярдером Джефрі Епштейном, який змушував неповнолітніх займатися проституцією. Чи шкодуєте ви про дружбу з Епштейном? Зараз усе ж таки ні. Причина в тому, що люди, яких я зустрів, та можливості, які переді мною відкрилися завдяки йому, були справді корисними. Це інтерв'ю здійняло шквал критики, адже принц не лише не розкаявся щодо дружби із секс-злочинцем, але й словом не обмовився про жертв Епштейна. Це дівчата, яких мільярдер змушував вступати в інтимні стосунки із багатими друзями. Втім, у останній заяві тон принца кардинально інший. Як і раніше, я беззаперечно шкодую про погано обдумане рішення підтримувати знайомство із Джефрі Епштейном. Його самогубство залишило багато запитань без відповідей, особливо для його жертв. Я щиро співчуваю усім постраждалим. Також син королеви обіцяє сприяти розслідуванню злочинів Епштейна. Цього дуже чекають адвокати жертв, адже принц брав участь у численних вечірках мільярдера і не раз бував у його маєтках, тож може надати багато важливої для слідства інформації. Що стосується принца Ендрю, то я закликаю його не чекати повістки до суду, а добровільно зустрітися із ФБР та прокурорами, які розслідують цю кримінальну справу. Одна із жертв Епштейна звинувачує самого принца. Вірджинія Робертс каже, їй було лише 17, коли за вказівкою мільярдера вона мала інтимний зв'язок із сином королеви. За останні кілька днів багато компаній почали відмовлятися від співпраці з принцем. Тож цілком закономірно, що йому довелося відійти від справ. Звісно, ця історія дуже неприємна для королівської родини. Мені дуже шкода королеви, бо їй майже 94 роки, а її чоловікові 99. І знаєте, це досить жахливо, що їм доводиться розбиратися із такими історіями у такому віці. Другий син королеви та 8-й у черзі на престол. Принц Ендрю був одним із найактивніших членів королівської родини. Він покровитель понад 200 благодійних організацій. Переважно опікувався освітою, підприємництвом та наукою. Та в одну мить усе це для нього залишилося в минулому. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». У Києві 2 братів створили онлайн-колекцію всіх історичних настінних скульптур столиці. Такі прикраси у вигляді голів людей, тварин та міфічних істот називаються маскарони. Чим вони особливі і чому їх прозвали хранителями Києва, розкаже Катерина Сиривкова. Ми ходимо повз них щодня. Вони прикрашають сотні старовинних столичних будинків, образи людей, богів, міфічних істот, тварин. Архітектори такі прикраси називають маскарони. Андрій та Артем вирішили закарбувати на фото їх усі. Я стояв в пробці, десь на одній з центральних вулиць, і дивився на розвалюючийся дом, на якому залишився, по-моєму, фігура льва. Дуже багато будинків розрушаються, і це історичне наслідство, яке ми втрачаємо. Наша колекція 402 дома і 930 унікальних маскаронів. Ми фотографували не тільки маскарони, а також брали барельєфи, якісь скульптури і взагалі всі елементи, на яких є хоча б одне живе существо. Здавна вважалося, що кам'яне обличчя або голова тварини – це оберіг від злих духів. У Києві такими хранителями оздоблювали будинки переважно кінця 19-го, початку 20-го століть, у розквіт так званого київського модерну. І іменно на цьому домі це було іменно з цією цілею, тому що це була клініка, тобто люди входили в дом і хотіли, щоб якісь там злі чари, болезні ушли і залишились десь на вулиці. Хлопці обійшли майже кожну вулицю Києва і сфотографували усі цікаві елементи оздоблення. А щоб поділитися колекцією з громадськістю, створили сайт, де зібрали фотографії та інформацію про кожен маскарон, скульптуру та барельєф. Відсортували хранителів за спеціально розробленими критеріями. Кожен будинок позначили на карті. Чорним кольором помічені ті будівлі, які руйнуються або вже зникли. Із того, що ми зняли буквально 10 років назад, вже порядка 10 домов нету, і домов 15 в дуже жахливому стані. Також навіть на існуючих домах, в центрі, можна побачити, що маскарони розрушаються, розвалюються за ними. К сожалению, ніхто не слідить. Зупинятися на створенні сайту брати не збираються. Мріють видати книгу – колекцію столичних маскаронів, щоб хоча б на папері вони збереглися назавжди. Катерина Сривкова, Богдан Савруцький, новини, телеканал «Інтер».
Додати барву у сірі будні. У Запоріжжі на одному з промислових підприємств створили найбільший в Україні мурал. Його площа майже 900 квадратних метрів. І все, щоб потішити око трудового колективу. Чи надихає таке мистецтво на плідну працю, Сергій Бордюжа з'ясовував. Поверхність нестандартна, звісно, робить нам визови. Нестандартна поверхня – це дві 30-метрові циліндричні споруди для зберігання щебеню на одному з гранітних кар'єрів. Поки на підприємстві розробляють надра, митці творять фарбами. І все, щоб потішити око гірників. Кар'єр і кар'єр, а воно звичайно як асоціюється? Сірий, пильний, що там роблять. А кажеться, можна і кар'єр преобразити. Перетворити технічну споруду на мистецький об'єкт узялась когорта художників. Голова крутиться лише від результату, який ми створюємо. З висотою ми вже впоралися. Спочатку, коли вперше підіймаєшся на висоту, враження, звичайно, екстремальні, викиди адреналіну шалений. Зобразити вирішили місто майбутнього. Тут і хмарочоси, і водоспади, і промислові дрони. Кажуть, саме таким бачить Запоріжжя. Многі люди більшу частину своєї життя проводять на роботі. От, і ми б хотіли, щоб іскусство присутствувало во время їхньої трудової діяльності, якого зараз дуже мало. Щоб зобразити місто майбутнього, художникам-муралістам знадобилось майже 4 тижні. Під час роботи над муралом перевагу віддали блакитному та фіолетовому кольорам. Кажуть, вони заспокоюють. А ще, зізнаються художники, весь час між собою дискутували. Коли ти ніби думав, ой, ну все, зараз спущусь там, мабуть, щось страшне, спускаєшся, дивишся, слухай, а хлопці підходять, кажуть, це так класно. Попри агресивне середовище промзони, високу якість виконаної роботи тут гарантують. Об'єкт такий повищеної пильності, і воно так засипається пилью іноді. Ну, вітром потім здувається, дождем смивається, і опять рисунок красиво смотриться. Творці сподіваються, що їхню ідею також підтримують інші промислові підприємства. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запоріжжя. Центр дозвілля для особливої молоді у Кропивницькому створили матері дітей з інвалідністю. Там влаштовують для своїх підопічних різноманітні заняття з кулінарії, театрального мистецтва, інформаційних технологій. Як завзяті мастусі змінюють на краще життя тих, хто цього потребує, розкаже Олена Бринза. Валентині 18, і вона обожнює випікати щось смачненьке. А сьогодні на курсах кулінарії у Центрі для молоді з інвалідністю навчає своїх друзів, як приготувати солодкий рулет. Три яйця, розрив квітки, стакан сахара, стакан муки, ванілін і цукрова. Зазвичай я сиджу вдома сама, а це можливість для мене вийти кудись. Весело, невимушено та у колі друзів так проходять заняття в Центрі для особливої молоді «Сильні духом». Каріна з бабусею нині тут уперше. Про курси дізналася з інтернету. Друзів знайти просто себе, настоящих. Стас за рік жодного заняття не пропустив, каже його мама. І все, що тут, чим займаються, театральна студія особливо його цікавить, кулінарна. Все він дуже з задоволенням відвідує і море позитивних емоцій. Ну, що можна сказати? Ну, дитина живе цим. А я, звісно, радію цьому. Більшість цих підлітків уже закінчили школу. Здобути професію чи працевлаштуватися наразі не можуть. Майже увесь час змушені проводити вдома. Отож, заняття в центрі дозвілля для особливої молоді – неабияка підтримка. Для молоді це в першу чергу розвиток дрібної моторики рук за допомогою нарізання різних овочів, перемішування, вимішування тіста, а також вони самі спілкуються між собою. Центр дозвілля для цих хлопців та дівчат рік тому організували їхні мами. Вони ж і викладають тут на громадських засадах. У нас є театральна студія,
кулінарна студія, арт-студія, жіночий клуб. Надаємо також психологічну допомогу. Усі приготовлені на заняттях страви відвідувачі центру куштують самі. Та залюбки пригощають своїх рідних. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Таємничий Робін Гуд підкидає гроші жителям британського селища у графстві Дарем. Час від часу селяни знаходять на вулицях в'язки готівки. У кожній близько 2000 20-фунтовими банкнотами. І так уже 5 років поспіль. Останній такий подарунок знайшли у понеділок. Скільки саме було у пакунках – невідомо. Але свідомі жителі одразу несли їх до поліції. Там роками триває розслідування, але поки що безрезультатно. Результати роботи моїх колег з подробиць вже за 2 години. Також за розвитком подій стежте на нашому сайті подробності.ua. А ми з вами побачимось завтра. Гарного вечора.